кожен хоча б раз у житті дивився новини, шоу чи телепередачі, але не кожен знає, як саме вони створюються. Та сьогодні вихованці гуртка «Юні журналісти» отримали змогу опинитися по іншу сторону екрану та дізнатися про роботу студії за кадром. Діти поспілкувалися з журналістами та мали змогу самим попрактикувати себе у звукозаписній кімнаті. Різдвяні пряники у формах різьблених ще у 18 столітті днями готували працівники Закарпатського краєзнавчого музею. Патріотичну фотозону, а в центрі двору вперше встановили живу ялинку. А ще тут грає легка різдвяна музика. Режисери та монтажери також не залишились осторонь. Ознайомили дітей з основами монтажу, розповіли про програми, які для цього використовують, та про основні завдання їх роботи. Ми використовуємо стандартну графіку. З зеленого фону ми робимо наш задній, це не задній, це фон, тобто, і вже ми починаємо складати новини, у нас є заготовки, тобто раз, два, приносимо сюди. Та найбільше дітлахам все ж таки сподобалося побувати на місці телеведучого. Всім глядачам телеканалу М-студіо, на календарі 4-22 грудня, в ефірі короткий інформаційний випуск програми «Час». В студії для вас працює Іван Чеболданик. Тож сьогодні поговоримо про таке. Державної пожежної рятувальної частини міста Ленинграда, оперативно ліквідували пожежу та створили оселі і знищення. Вчора нам зустріли на Закарпаття, коли є на рухавного Послухавши про всі професії, пов'язані з роботою телеканалу, кожен з них обрав ту, яка йому ближче. Мені сподобалася праця всіх працівників на М-студіо, як проходить робота, особливо як проходить монтаж, займається, як готується репортаж новин, підготовка. Найближчою для мене, я вважаю, є звукорежисер або режисер, тому що це дуже цікаво займатися підготовкою інформації, випуском інформації. Я була на М-студії, мені дуже сподобалось тут, я знала много чого нового і, можливо, в майбутньому я буду журналістом, тому що мені дуже це подобається. Вихованці розповідають, що на цій екскурсії вони дізналися багато нового. На цій екскурсії я дізналася багато нового. Як ведеться репортаж, яка робота режисера, як ведуться новини. Сподобалось тим, що можна малим дітям, недосвідченим, їй розказати, як то бути журналістом. Дає приклад молодим журналістам, приклад, як розмовляти, як знімати себе, показувати в ролі журналіста, в ролі ведучого. Діти залишилися задоволеними екскурсією та часом, який вони провели на студії. Кажуть, були б раді повернутися знову уже за новими знаннями.